Державна прикордонна служба прийняла рішення щодо запровадження експерименту на кшталт того, який нами запроваджений при формуванні нової української національної поліції. І в низі аеропортів України як перший етап ми проводимо тренінги і наймаємо нових фахівців Державної прикордонної служби в новій формі, з новою заробітною платою, але які будуть потребувати інших знань, іншого навчання, інших тренінгів. І саме основне – це іншого відношення до громадян країни. Зараз ми починаємо з двох аеропортів – це Жулян і Гостомель. І треба шукати кошти на Бориспіль, тому що це зараз самий основний хаб, де найбільша кількість пасажирів переміщується. Сподіваюся, що ми з Міністерством фінансів і з Державною прикордонною службою третім етапом будемо наймати нових прикордонників в аеропорту Бориспіль. І далі ця система буде продовжуватись в цілому по всій Україні.